Вибух у лондонському метро. За попередньою інформацією, постраждали кілька людей. У них серйозні опіки. Вибух стався на станції Парсонс Грін, що в західній частині британської столиці. За словами очевидців, в одному з вагонів вибухнув білий контейнер, який хтось залишив у сумці біля дверей. Після вибуху у потязі сталася пожежа. На місце інциденту негайно прибули медики і спецслужби. Всіх пасажирів евакуювали. В поліції поки що не повідомляють, чи розглядають цей вибух як теракт.